Вітаю, вітаю. Хлопці, хлопці, хлопці! Гра! Last of Huge! Хто грає? Грає ельф проти орка. Нікнейми? Ну, є трохи складнощі з перекладом, але я думаю, буде цікаво, тому що що? Тому що в Sonic системі цього. І так, мапа. Мапа у нас Last of Huge, хлопці, Last of Huge. Нагадаю, були часи, коли на цих шопах, на одному шопі був нейтрал з 400 мани, на іншому тільки 100 мани було. Це такий дисбаланс був. Але потім вони зробили, що на обидва магазини стало по 400 мани, і це баланс трохи зменшили. І так, ми бачимо, вийшов Demon Hunter, а тут Blade Master, тому що на цьому шопі, коли підбиває, ти будуєш, у ельфа було преимущество, бо він був попереду, тому що якщо Mirror грали зеркало проти зеркала, оцей мав 100 мани, головний 5-го левла, а на цій 400, тобі ж Blade Master було тут набагато більше, ніж тут. І тут ельф дуже легко кріпив цей шоп. Добре. То ми трохи відволіклись, пішли перший білдмастер, пішов Demon Hunter, теж закупився, купив Даст, буде. О, момент, другий левел, але ілюзія бере Блейдмастер. Виходить. Ідея Арча, побачила пеона, Блейдмастер вирішив прорватися. Так, тут буде все відкрито, буде багато, може бути мінус багато, дуже багато віспов. Повертається з речей, він вийшов піти до речей, але два віспа не набагато цікавіші, тому що база відкрита. Але хто ми такі, хто я такий, щоб казати, що куди бігти гравцям. Я каменчу, я насолоджуюся грою, побачив знову Даст, буде, заробив 46 бьорна, тут Даста немає, але ще немає. Так, є, зараз буде тінь є, бачите, два колодці ще не добудовує гравець, там Блейд, ну він вирішив, бачите, але зараз буде. Просто світ. Так, є світ, 50 голди, але. О май гад, люди не дають експіріанс халявний. Дуже важливі моменти такі, як ви бачите. Мікро та макро моменти, це супер важливо в кожній грі, тому що 50 взяв мінус арчу. Ну, в цілому відкупається, що тут буде став. Так, став є. Став буде доходити, тут Блейд відправляє, щоб дивитися, що там і як буде відбуватися, тут буде бігати. Він манює, тут підходить двома речами, ще не додає, тут два колодця добудовується, але бачите, став і Блейд, ну тут суперовий момент. Так, побачив, ілюзія, на жаль, не може викупити юнітів, тому все добре, дуже гарно блочить, чи зробить. Не взяв спідскрол, щоб встигнути, але ну це запізно насправді. Супер момент. Ілюзія не може також не бере ніякий урон, тому Демона Гандера все добре, він ще швидесенько може встигнути. О май гад, був дуже близько, так, був момент, мінус арча, але в тому сенсі ніякому. Він бере півтори. Третього левла, це важливо, втратити барак це дуже погано було насправді на цій карті, але кріпінг себе окупить чи не окупить, втрати барака це важливо, тому що потім тоді немає стінки у ельфа на базі, втрачає барак, експіріенс не получає, але є мінус арча, це важливий момент, може повернутися, не повертається, база відкрита, бачите, він заблокував, але стінки немає, оголені колодці стоять. Є шоп, але це все в центрі супер швидкий Т3 від Ельфа. Такий, тут що Таурен, ніж тут Шадоу Хантер, він трохи не побачив. І Шадоу Хантер проти талонців, не знаю, Таурен набагато краще. Тому що є сплеш від Шоквейна у Таурена. А тут тільки снейки і лікування та. Ну, херакіл може важливий такий буде від Shadow Hunter, але бачите, він бере Бісмастера, взяв став, є прохід, але запізно заходить. За рахунок того, що він
кріпився потім, і орк непогано побудувався, як ви бачите, і не дає нічого відмінити. Повертається ще до хана. Одного блейда буде мало, не дуже багато насправді, тому що бетону немає, так треба повертатися. Ні, він не вирішив повертатися. Залишаються усі юніти, треба брати до бетону, і він по... Треба шукати тепер Shadowhunter, тому що якщо він швидко наб'є третій лево, так, Demon Hunter все-таки дає з цією клеткою та кільцем броні, тому що дуже непогано, але Shadowhunter тим часом бере швидесенько другий левел і йде до третього. Тут насправді, якщо ти не підведеш юніти, тут є питання по... По відкриттю тоді буде в надалі, тому що ліміту не буде, дерева та лісу також не буде. Лісу також не буде, і блейдмастер досі першого, якщо б був би другого, і кріти були б, тому було краще. Є Shadowhunter на півтретій. Арча відходить, що так, вирішив зразу прийнятися до бісмастера. Демонхантер, все, ліс закінчився. 4 ліса. Буде мінус. Повертається. Трохи по нулям, так, немає дерева, це буде мінус буру. Ну, він вирішив так і все, є трохи два. Додали лісу, і тому вирішив все ж таки, ну, треба хек зробити хоч один, насправді. А по кому, так, мінус бісмастер. Піде, так, може встигнути, чи встигає, є передача. Так, зробив став. Задефівся, це інколи буває дуже напряжний. Мув від ельфа, якщо ви граєте за ельфа, він заходить, якщо там ще демонгантер третього, то зовсім. Бурова немає, дерева, але є 700 голди, це є важливо. І демонгантер бере зразу мід. Втратив бісмастера, це таке нормальна інколи помилка, але не дуже вона гарна. Раніше, коли колодців було багато, то можна було сейвити героя, але зараз його можна інколи її віддати, якщо він тільки першого левелу, вже другий, третій, то вже питаннячка. Демон Гандер там бере, третій на шопі бере, тут Блейд, ну 2-3 тут вже майже, тут поки 3-1. Трохи попереду, можна сказати, 4, ні, ну майже поровну, 4-4, зараз якщо він зробить хекс, так побачив, зробить, так, є третій. Третій є, і туди попереду орк бере. В нього 5, тут поки що 4. Так, є 4. Ооо, пішло. Тут бетон, бетона ще немає, може йде, пішов. Снейки другого левела, пішов, є. О май гад, запитання, все, без мани. Є мінус талон, є мінус орюнт, є файт. Підійшов перший, спіріт волкер, але сенс. Немає, снейків багато. Треба кидати 30, так, 30. 30 снейки дає. Shadowhunter відкрився. Ах, встигає вивезти з напруги ельфа, який хотів. Закінчується. 3 талона залишається. Є. Ага, відкрився. Так, тут є. Вирішив напасти. Був би бетон, то було б все, мабуть. Для відкриття бази в орку було б непогано мовити, але буров все одно під два бурова. Снейки дає снейки. Грюнти стоять дуже гарні муви від обидва гравців. Засейвити рейдера. Під бетон відходить, але... Так, добре, рейдера віддав. Залишились 3 талона досі. Треба відходити від факторії. Ще снейка... А, віддав. Це погано. Ні, сейвіт, відходить, є бетон, нарешті є бетон, повинно бити таверки, вирішив, зрозумів, що немає сенсу, тут ще було віддача, і тут є віддача, і тепер налом йде на головну зразу, але бачите, тут не вистачає трохи таверки, тому тут буде питання. Будуть питання, але орк дефенситься на другої бази, добудовує таверки там дві. Блейда не вистачає трохи третьому, але в ельфа 43. Орка 36, о май гад, відкрився по талонам, яка змійка. Снейкс був.
Так, тут можна зробити максимум мінус бараки, може мінус бестіарії, але це одно втрата, якщо будує базу, то немає сенсу в цьому. Є мінус рейдер, що він вирішив, він побачив дві бази, там можна дати мінус демонханта, але є там став і є став і є став. Бісмастер. Staff of Teleportation and Staff and the Prevasions. Так, дві таверки, то є все. Ну, так, максимально, бараки бістар може відмінусувати, тому що буриби знаходяться трохи подалі від усього. І що йому йти? Він піде куди? То він піде, тут робище. Що робить? Це питання також потім буде втрачати герої, напевно, вирішив, ну, є став від демонахантера, я буду робити зараз, буде прохід. Пішов будувати ще таверку. Мінус рейдер. Пішли бурови. Є мінус талонець. Так, але тут демонхантер під 5 колосів, 5 добудовується. І тепер нічого ти не зробиш. Ти підеш сюди, там є сюди. Демонхантер тут може відбитися насправді. Але все одно він набудує зараз 5 змійок. І ти вже далеко вирішив робити став. Тебе телепорт усією армією 350 за телепорт. Чи є в цьому сенс? Ну не знаю. Ти сюди ти не можеш піти. Тут же закриття, тому що є. Трохи більш, ніж буров. Якось так можна сказати. Але трохи менше, ніж таверки. Питання то, що лісу немає. У орка і ельфу, ельф потрібен зразу так, закріплятися базою. Орк поки набудує собі дерева, то буде за рахунок того, що його ельф підблочив на базі. Є вже Несіл Глесінг для дерев ельфійських, вони будуть трохи швидше, ніж звичайно, якщо ви не робите це. І орк вирішив все, база пішла, дуже гарно вгадав з будівлями, такий професійно. Тут і ще так, да, непогано. Побудувався, ельф зразу ставить, підзавис, не побачив цей момент. Втратив трохи часу, зараз побачить. Ну, є, вже більш 10 секунд стоїть. Повинен побачити, є блокування, але там. Так, побачив зараз, побачив. Ну, хвилин, секунд 20-30 стояли дерева. То є питання, блядь, зараз буде. Там зараз ще додається книгарня до Блейдмастера Book of the Dead, і він так буде мінусувати. Ельф там нічого, він майже може кріпити базу шодесеньку і спробувати зайти, але ну, налом, якщо відмінити туди-сюди, буде коштувати по поінтам, і орк може починати займати тут. Це така, це підйоми, це завжди. Не тільки в грі, та буває і падіння. Блейд стоїть дуже гарно. Не зрозуміло, чому Демон Хантер не робить туди персоналку, щоб засейвити, ну то так вирішив. І все, 3-3-4, добре. 3-3-4 і, блядь, несподівано. Можливо було б зробити, але бачите, він забудовується. Четверта, п'ята таверка, все. Без карбалісту їх 3-4 не пробити, їм мінімально потрібно. Зараз буде вхід. Пішов зразу, 51-46, тепер зразу. Трохи за не встиг, і мабуть, ні, не СНБСинг, треба сейвити. Треба сейвити, так, засейвив все-таки. Є діспел гарний, там ще він книгарню заюзав. Але все одно, насправді. Ні, багато талонів, орк повинен наступати, він його не підкидує. Він можливо продіспелити, зразу мінусувати, не дати відійти Блейдмастеру. Був час на діспел, і 50 би встиг забрати, 50 це б вистачило насправді. Він вирішив так зробити, Блейд відходить зразу.
Це був момент важливий, де можливо було б Блейда відправити на знайомство з алтарем. Але Shadow Hunter 4 тут Хімаси. Тут Хімаси це не те. 50 ліміту будується Хімера. 55 буде. Тому що тут є Бістіарій. Бістіарій є і камікадзе. Бати дуже швидко. Швидко. Швидесенько відбудовується, і ці хімери не зрозуміло до чого. Це гарне питання, тут ще можна додавати, мабуть, таверки ельфійські. Колись я також побудую тут таверки ельфійські, щоб за все, що там будують хуми, удеди та орки на підйомі. Дивимось, ще є багато стейшн, щоб щось закріпити, щоб підняти левелапи, але бачите, ну орку навіть не потрібно забудовувати базу таверками, просто дамбурова. Вирішив ельф побігати трохи поряд. І непогано, ще одна база запрацює ельфа. Тут трохи не вистачає віспов, тут будує 3-3, 3-4. Тут 4-3. Тут так, одну-дві додаєш таверку і те ж саме, просто бігаєш, знайомишся з базою та відходиш. Ну і тут ще є шипи, є орк вивчив шипи. І налом такий собі буде насправді. Там, ну, баруха, це трохи голди, але є там база, бачите, і на ровному місці герої втрачають важливі поінти. Є прохід в базу. Два рейдери туди, треба сплітити армію. Вирішив поки не суєтитися ельф, але є. Перше є, мінус колоді зараз буде. Базу вирішив так. Орк не побачив цей момент, колодці там дуже швидко. Є Хантерсхол нарешті додає. Треба робити спліт. Відволікається, рейдери будуть бігати. Вони просто 5-7 будують, демонхантер будуть бігати, і вони просто сітку будуть кидати та і мінусувати колодці. Як я казав, що він відкрити будує Химеру. Орк додає ще одну базу. Не почав з того, що займає. Лінію зверху, але вирішив так. Ну, мабуть, побачить так. Демонхантер дуже швидко сюди йде. 3-4 таверки, все. Також. Ну, такі позиції, щоб ви знали, їх як займати та й де займати. Як ви бачите, гроші, ну, цей момент, звичайно, орк дуже погано не побачив. Ну, для ельфа це непогано, як то кажуть. Дві сторони гри. Для кожного гравця все якось інакше базу побудував. Побудував базу. І бати, про що я казав? Бати йдуть, і ці хімери, ну вони до одного біку. І буває, що мост неймовірно їм там зробити там наспіх, і там не 4 вилітів, він ще не побачив, одну батку максимально побудував, а в тебе 4 хімери. Ну це дуже рідко буває насправді. Shadowhunter з цими снейками буде їх добре все одно відбивати. Бачите, він ще зробив. Ну, за рахунок того, що. Ой, є рейдери 4. Вже є грейди. І бачите, тепер без кіпера дуже тяжко їх ловити. І вони прибігають просто пум-пум-пум-пум-пум-пум. Не сінглесінга не було, бо зип кінець був би базу. Бачите, ти виводиш зараз віспов і там все. Незрозуміло, він вирішив віддавати базу. Віддавати базу, так, мінус база. Просто на 4 рейдера підходять і все. І все. Бази немає. Пішли таверки. Трохи не вистачає моментів побачити, що відбувається. І батки йдуть, все. Хімас був, де він дівся? Хто його знає? Ну і всьому, як то кажуть. Знову будую будівлю. Тут є таверка важлива. І орк трохи цей момент відпустив. Міг вже побудувати тут то свої 3-4 таверки і все. Хто його знає, чим потім закінчиться гра. Ні, додається. Ще ми бачимо Хімера. Навіщо? Щоб, мабуть, баток, щоб побудували. Два батка, одна Хімера. Що там по статистиці? А от бачите, тут барахи, так.
закривати, щоб не заходив. Кріпиться на максимум, ельф бере усі стейшени, це також важливо, але все одно, якщо 4-4, там 5-5 орк бере, то потім тяжко робити пробиття. Ну 4-4, ну все одно герой на герой. 5 Деменхантер, є будівля, це є добре. Тут брати треба стейшн потрібно, швидесенько, 4-й бісмастер, 5-й Деменхантер, тінкер 4-го. Орк побачив батами, він же з батами може ще наламуватися. Не забуваємо, що у орка ще є бати, які по будівлям працюють теж. 4-й бісмастер. О май гад, він книгарню навчання взяв. Пішов, є непогано став насправді. Ельф трохи відійшов, все, ну від химери таке. Є диспел, підводи. 93, ще зможе знову, і пішли. Пішли на ломи. 55-60, трохи от відступає. Побачив експозицію. Ельф добудовує базу. Ще хімеру все одно додає. Батьки, ти рейдери там 3-1 робиш і там або 2. Вони так міцно буде, батьки там є дав. 5-й Деменхантер відкрився, зразу ілюзії, 3 Блейдмастера. Баток не вистачає, да рейдерам, що вони таке? Дає Блейдмастер інвулку, треба робити став, встигне Бісмастер, ну є, встигає, неймовірно, встигає. Встигає непогано. Є, полікувався, чи буде Деменхантер робити? Не буде, вийшов пішки дойти. Ну, мабуть, те ж саме, якщо дуже важливо Бьорн, але трохи не встиг. П'ятий Шадохантер. Блейдмастер також скоро буде 5-го. Тінкер підлітає батка. Вийшов її пустити на ястріба. На птицю. І йде Блейдмастер з цими ілюзіями. Просто такий так багато. Коли з 4 це просто. І бачите важливі моменти, берсекери відігрують свою роль. Дуже важливо. І тільки відкрився, є інвулка, добре, треба юзати. Юзає! Стоп! Зекономив! Зекономив, бачили? Відкриття, Блейдмастер 5. Що там по ілюзіям? Роби кріти на максимум. Та я думаю, що Блейдмастер, коли Блейдмастер 4, то звичайно така міць. Відкриття, підходить, є орк і зробив пробиття, але по базам ще відкрився, інвулки немає, передав, інвулку передав, Деменхантер передає, став є чи немає, інвулку Деменхантер віддав крест, на, встиг момент, Блейдмастер, і зараз, скільки там секунд, скільки секунд, зараз закінчується, все закінчилось, Деменхантер відкрився, можливо зробити мінус Блейдмастер. Телепорт віддав Блейдмастеру, все, не зробиш. Був момент підкинути Шадоухантера. Шадоухантера мінусуй, може встигає, відкрився Бісмастер. Є, обидва, всі роблять ТП. Що там по базам? 4, тут не працює. Тут закінчилось, треба переводити. І ще тут добудував, ну серйозно, серйозно. Тут бачите, це важливо. Треба переводити віспов, швидесенько, віспов не працює, базу там побачив, де, можливо це саме і стане вирішальним моментом для кінця ігри, Деменхантер 5, Дінкер 4, Бісмастер 4, дуже близько все до 5, але тут 5-5 вже є тут 5-5, але тут є також 1-5, пішов файт, Блейд ще не наївся, що Шадоухантер з цими снейками це просто. Треба тільки він візі підійти, щоб 150 мани з'їсти, це важливо від Шадохантера, тому що, ну, це просто. Ці снейки, це вони такі, ну, ви бачили їх. Додав, так, почав будувати. Бірає. Ось такий він, Last Refuge, навіть коли... Мінус база буде. О, зараз 48-52, 200 поінтів і почали їх 5.
Все, ну ти не. Ну як ну 48-52 у таверки. 16-18, я не дивиться просто. Зараз це мінус база, ти не зайдеш, але за рахунок біра, мов, 4. Ааа, дав, так, дав, ілюзії. Диспел, підходять пеони. Є мінус база, що ти просто, якщо таверки добудує, це все. Ще буде, буде двіж. Але якщо ні, то буде мінус 40 буде. Стоїть, бачите, це підйом, це важливі моменти, вирішив. Там побачили, так, пішов. Це, мабуть, і стало тигром, що ворк спустився донизу, і зараз він там, він мінусується багато, там все, всього, він так, вийшов. То я казав, мабуть, зараз заблукає Shadowhunter по позиціям. А може і ні. Ну, снейки треба було не спускатися. Стоїть, вийшов. Там дуже заряжені ельфійські герої. Просто. Бісмастер 5-го. Бісмастер 5-го. Є таверки. Є таверки, є вхід. Є вхід, є інвулка. Є бір. Біра треба ловити. Так, є хелінг. Є хелінг, є другий хелінг. Блейдмастер. Є інвулка, є мінус 2 біра. Шадохантер. Підходить під таверки, так, Блейдмастер може заблукати, а може і не може. Усе під лоу поінтами, дві таверки, да. 5-5-5. Мінус таверка, пішов в бір. О, ці таверки. Але, мабуть, це буде вирішальне. І немає полікуватися, і немає ТП. І немає телепорту. Є прохід. Трохи усі стали, є захід, є повернення, є хелінг. Але бачите, навіть без демона Хантера, який тільки-тільки підійшов, це закінчується. Є мінус. Не встиг Блейдмастер зробити. Піталака, можливо, тут ще шостий Shadowhunter, п'ятий Блейдмастер. Тінкер 5-го, Бісмастер 5-го і база. Ще зараз робимо мінус Блейдмастер, не вистачає телепорту. Яку, на жаль, не вистачило телепорту. Є поінт, є Тінкер, є підходи, навіть під таверки і... Ельф перемагає цей гейм. Важливим моментом всіх стало те, що орк не побачив, що ельф забудував базу. Але все одно він втратив, коли побудував туди 4 рейдера заходи, і ці хімаси я їх трохи не розумію. Але тут міг закріпитися непогано, і можливо треба було також тут побудувати шоп. Ось яка думка з цього приводу. Дякую, що дивилися, та до наступних відео.